відрядження. Хочу сказати, що для мене величезна честь бути твоєю ученицею вже скільки років. І величезна подяка тобі за всі знання, за всі практики, які ти передав мені за цей час. Хочу побажати тобі ще більше гарних учнів, а також, щоб всі твої наміри, такі шляхетні і красиві, про які я знаю, збували вже в наступному році.